Двоє людей загинули, 20 травмовані. Усі пасажири рейсового автобуса, який влетів легковик. Аварія сталася на трасі поблизу села Лобойківка Петриківського району. З усіма деталями Ірина Куйбіда. Аварія трапилась надвечір, коли рейсовий автобус їхав із Дніпра до Кам'янського. Аварія трапилась ось на цьому перехресті. Від зіткнення рейсовий автобус перекинуло. Звільнивши звідти постраждалих, рятувальники поставили його на колеса. Наступного ранку про ДТП нагадують плями крові на землі, розбите скло та розтрощений автобус. Загинули двоє пасажирів автобуса. Було виявлено труп чоловіка приблизно 30-35 років. І, на жаль, стать другого трупу неможливо було визначити, оскільки він був підданий розтину під час дорожньо-транспортної пригоди. Інших постраждалих ушпиталили до лікарень Кам'янського та Дніпра. Почали возити скорої допомоги пацієнтів, по двоє, по троє. Больних було багато, госпіталізовано було в лікарні 13 чоловік. У всіх больних була сочетана травма тіла, у половини черепно-мозгова травма. Постраждалі переповідають, легковик влетів в автобус на шаленій швидкості. Как в фильмах. Удар, а потом летят стекла, и автобус просто, как в замедленной съемке, переворачивает. И все, люди начинают вылетать в окна. Он летел реально на большой скорости. Там 60-70 этого не было. 60-70 он бы врезался, автобус бы отлетел, а не 30 или сколько метров он пролетел этот автобус вот так вот и размазал человека, по-моему, даже по асфальту. У цій же лікарні Кам'янського і водій Ауді. Його палату охороняє поліція. На сьогодні є офіційна оцінка його стану як середньої важкості. Із журналістами водій легковика не говірки. У поліції говорять, водій Ауді – мешканець Полтавщини. Йому 34 роки. Під час ДТП в автівці була пасажирка. Жінка теж забилась. Нині лікується амбулаторно. Попередньо правоохоронці вважають, саме легковик не поступився дорогою автобусу. Попередньо водій Ауді 1984 року народження не надав перевагу у русі водію автобусу «Мерседес-Бенц». Такої думки і в Укртрансбезпеці. Вони теж розслідуватимуть причини пригоди. Ми всі бачимо, що в дійсності ДТП пройшло не з вини водія підприємства «Автопромінь», але є, як то кажуть, значні у них недоліки в організації безпеки руху. Ми проводимо по кожному аварії ДТП такі службові розслідування, де визначаються причини тої чи іної події, яка склалася, внаслідки чого вона склалася. Рятувальники, що працювали на місці події, говорять, на цьому перехресті люди гинуть не вперше. Років 8 назад на цьому ж перехресті була аварія з автобусом, який перевозив робочі зміни одного з підприємств. Так, було зіткнення, були постраждалі численні, були загиблі. Водієві Ауді правоохоронці вручать підозру за порушення правил дорожнього руху. Йому загрожує до 10 років за ґратами. Ірина Куйбіда, Антон Філіп, Євген Лопатніченко. Деталі.